Прогноз погоди на 9 каналі. У студії з вами Яна Кондратєва. Усім привіт! На останній робочий день тижня, 25 листопада, синоптики прогнозують Дніпру мінливу хмарність, місцями серпанок, надвечір зриватиметься сніг. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 4, найхолодніше вранці 5 градусів морозу. Вдень очікується мінус 2, вітер західний помірний до 5 метрів за секунду, атмосферний тиск у межах норми, геомагнітний фон неспокійний. Гарно почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки води від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У регіоні погода у п'ятницю схожа. Мінлива хмарність, місцями зриватиметься сніг. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть 4 градуси морозу, в день – мінус 1. У Кривому Розі та Жовтих водах температура повітря вночі становитиме 4-3 градуси нижче нуля. Вдень у Кривому Розі – мінус 1, у Жовтих водах – мінус 2. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімально стовпчики термометрів зафіксують мінус 5 за Цельсієм. Вдень піднімуться до мінус 2. Ну а наразі це всі погодні новини. Будьте у гуморі, не хворійте і до зустрічі на 9-му.